ЧПУ сьогодні переймається ситуацією, коли вам треба терміново припаркуватися у щільних рядах біля ринків та офісів. Їхати, шукаючи собі місце, виявляється, треба дуже повільно і обережно. Тут кожної хвилини хтось заїжджає і виїжджає. Будьте внимательні, ви під'їжджаєте к парковці. Вам доведеться контролювати і ситуацію на дорозі, і автомобілі на узбіччі. Ми підгледіли неправильну поведінку деяких керманичів. Водій чорного автомобіля поспішає. Йому потрібно припаркуватися поближче до офісу. Зараз він полінується проїхати далі до вільних місць і прилаштує свій автомобіль некоректно, перекриваючи рух. Та за мить він помітить, що місце звільнилося, і поспіхом переїде дорогу, порушуючи усі можливі правила. Згодом горе-водій виїжджатиме. Дивіться, лише дивом не сталося автопригоди. Значить, тільки що ми з вами бачили поведіння водителя Лексуса, який, виїжджає з парковки, создав аварійну ситуацію. Чому? Тому що він неправильно заїхав на парковку. Звісно, виїжджає, він создав цю аварійну ситуацію. І тільки чудо спасло його від удара. Водій червоного автомобіля навряд чи міг спрогнозувати таку хамську поведінку Лексуса. Можна тільки уявити, які слова лилися в бік володаря дороги. Ось другий приклад. Водій цього мікроавтобуса не приготувався заздалегідь до паркування і проїхав вільне місце. Потім вирішив якнайшвидше розвернутися. Він збив з пантелику інших водіїв, ледь не створивши аварію. Виїжджатиме з паркування він так само, ігноруючи правила безпеки та рух автомобілів. Тож ганьба за таку поведінку на дорозі. Вон парковка в два ряда. Чек включив аварійку і вважає, що може стояти, тому що просто може. Йому просто нужно. ЧПУ за коректну поведінку. Пам'ятайте, підшукуючи собі місце для паркування, будьте втричі пильнішими. Контролюйте автомобілі не тільки на дорозі, а й на узбіччі. Намагайтеся вчасно помітити маневри водіїв. Це дасть можливість загальмувати і уникнути неприємних ситуацій.